нарешті ми так трішки вже у нас і тепло, і є вода, і основне ми зробили. Фінансування є, ми отримуємо кошти, тому зарплата виплачується. А що потрібно буде для того, щоб законтрактувати якесь матеріально-технічне забезпечення, будемо допомагати? Обладнання через те, що ми не працювали в 22-му році, а вони дивляться показники, ну я думаю, що вони це питання, все переглянуть. Це питання постійно вирішуємо, да, постійно на зв'язку з Zoom. Емоції просто зашкалюють, тому що дійсно 9 місяців ця лікарня не бачила пацієнтів. Це дуже довго для нас. Ну, ми такі перериви не робили жодного разу, навіть коли у нас ми любимо ремонтувати все, щоб у нас було дуже красиво, але ми ніколи не зупиняли роботу, тобто переводили в інше приміщення. І такий тривалий час не працювати в лікарні, безумовно, для нас сьогодні це дуже знакова подія, і ми просто щасливі. До початку широкомасштабних військових дій тут, відповідно, працювало біля 600 працівників. Зараз для нас завдання повернути всіх людей сюди, на місце, тому що запит на медичні послуги досить високий. А далі будемо, звичайно, що розглядати, якщо у нас є умови, якщо у нас є заробітна плата, якщо у нас є медичне обладнання, хтось на ньому має вже, відповідно, працювати.